першій частині програми ми торкнулися проблеми рейдерства. У нас дуже популярно це. На жаль, дуже популярно. І люди, які ще нічого, так би мовити, не мають мозолі ні на руках, ні в мозку, але вони добралися до влади, вони намагаються рейдерським захопленням захопити те, що роблять нормальні люди, які творять нашу країну. Дуже дивний такий приклад зараз я наведу вам. Ну, начебто письменник має писати книги, має творити. Але от в спілці письменників зараз, ну, пан Михайло Сидоржицький майже одноголосно обраний головою спілки письменників України. Одразу, пане Михайло, коли ви заговорили про аудит, одразу з'явилися якісь, ну, це дивно дуже в такому творчому колективі і таке. Але все ж таки, по-моєму, і тут замішані наші можновладці, скажімо, якщо в Житомирі всі кажуть, що там пан Пашинський захоплює, то тут теж якийсь, мабуть, хтось підштовхнув ваших колег, які раптом зайнялися не тим, чим треба займатися. Власне, я нічого страшного не бачу в терміні аудит, так само, як і перевірка ревізійної комісії. Вони відбулися, слава Богу, за рішенням секретаріату, і не знайдено ніяких серйозних порушень, правопорушень з боку керівництва Національної спілки письменників. Чому мене, як голову спілки письменників, звинувачують деякі наші колеги? Йдеться про звинувачення, які публічно вже оприлюднені на різних літературних сайтах, як то «Буковоїд», «Літакцент», «Лівий берег», в газеті «Літературна Україна», на Фейсбуці, на сторінках. Звинувачення в корупції. Немало, небагато, це досить серйозно, як ви знаєте, це до 12 років ув'язнення, але жодного доказу не наведено в процесі і аудиту, і в процесі ревізійної комісії, і зрештою в процесі цих звинувачень, тому що насправді правопорушень немає, є надзвичайно складне становище спілки, надзвичайно складне, борги мільйони, які бідрали вже до вас, так? Так, що? Так. Борги мільйони, які залишились від попередників, дуже складне фінансове становище, бюджетне фінансування дуже куце, 920 тисяч на рік всього-навсього. І зрештою, дуже непроста ситуація в самій спілці. Йдеться сьогодні про те, що і до того ж, щойно була розмова про тарифи, зокрема, я дивився. Так от, згідно із змінами до положення про величину земельного податку, які вступили в дію, але ще фактично не почали діяти з 1 січня, на рівні Києва, на рівні київської міської влади, збільшено більш ніж у 4 рази розмір земельного податку. Фактично, для творчих спілок. Фактично, якщо це почне діяти, то і спілка письменників, своїм будинком письменників нам довелось би платити майже 2 мільйони земельного податку тільки за будинок. Уявіть собі. Зараз це питання порушується на рівні сесії Київради. Це стосується і спілки художників, будинок кіно. Це саме стосується і, перепрошую, спілки кінематографістів, будинок кіно. Те саме стосується і спілки художників. На Львівській площі. Звичайно. Тобто, йдеться про фактично про знищення, якщо не буде скасовано це зміни. Ласі шматків у вас прямо звичайно. Перед адміністрацією президента. Так от, цей складний момент будинок. З'являється загроза внутрішня. Якщо зовнішнє, ми намагаємось справлятися, і, дякувати Богу, справляємося. Наскільки то внутрішня набагато небезпечніша. Гурт, не гурт, їх кілька всього так людей. Званих опозиціонерів, наших колег, які очевидно, у мене є підстави так вважати, діють не лише з своєї власної волі, а наскільки я володію інформацією, певні люди з владних структур, з владно-комерційних структур зацікавлені в тому, як це так, досі такий ласий шматок власності, яким є будинок письменників через дорогу від адміністрації Ірпінь, президента. Да. Ірпінь, Одеса. Потім Одеса, Трускавець. Це ж, ну, якщо, умовно кажучи, вибачте за термін, якщо туди зайде бабло велике, так це ж можна робити великі гроші. А ці письменники, вони не знають, як розпорядитися. І скільки це буде це тривати, коли все, що можна, сьогодні підбирається, підрівається серйозними людьми, які вважають, що потрібно вкладати гроші, заробляти гроші. А про те, що буде наскільки з культурою, серйозні? Да, от. Що буде з національною культурою, про це сьогодні практично ніхто не говорить. По суті, якщо культура – це імунна система, гуманітарний блок, так. Інформаційна безпека, мовна політика, потім наші традиції, наші історія, освіта, церква, цей величезний блок, гуманітарний блок – це імунна система національного державного організму. Якщо вона ослаблена, як це було в Криму чи на Донбасі,
Тоді не потрібно, так, не потрібно ворогу, як було в Криму, заводити танки. Достатньо вкинути кілька мільярдів, скажімо так, рублів, чи там кілька десятків мільйонів доларів, чи сотень. 3 мільярди доларів Росія витрачає на інформаційну політику щороку, уявіть собі. І не потрібно танки, можна заходити. Ось що значить гуманітарна політика. Сьогодні про це не розуміють, на жаль, на верхах. Сьогодні про це скрилено, викрилено, розуміють деякі колеги, які вирішили, скориставшись моментом, заручившись підтримкою звідти, розумієте, зайти, усунути цих незговірливо цього Сидоржевського, який, значить, з ним не можна домовитися, зайти і ділать деньги, ділать бабки. І, знаєте, настільки це типово для нашої країни, на жаль, не розуміти те, що от ваша організація, вона одна з таких патріотів. Сьогодні колись казали, що це спілка, я письменник і так без, але все ж таки в вашій організації, ну, більшість людей – це люди, які бачать майбутнє, які репрезентують Україну на всіх рівнях. І оце так ставитися до неї, ну як ставитися? Це ж таке споживацьке ставлення бізнесу, який зайшов у владу. Не інакше. Це ж колеги ваші, вони чужими руками працюють. Фактично так. Ну, письменник покликаний сіяти розумне, добре, вічне. Але, на жаль, далеко не розумне, далеко не добре і тим більше не вічне, де засівають деякі інженери людських душ. Душ сьогодні я це бачу на прикладі Національної спілки письменників. Тому я звертаюся, закликаю адекватних, розумних колег, письменників, їх більшість, до речі, заколотники. Я можу назвати прізвище, це Володимир Даниленко, голова Київської письменницької організації, заступник голови, і ще кілька буквально людей, які його підтримують. Вони не мають більшості, вони в меншості, їхнє намагання скликати позачерговий з'їзд, уявіть собі, їхнє намагання завести правоохоронні органи, він про це відкрито заявив, прокуратуру накликати на спілку письменників, мало ревізійну комісію, мало аудиту, ще треба прокуратуру, звинувачення голослівне на мою адресу і головного бухгалтера в корупції. Це має отримати належну відсіч з боку колег, з боку письменників. Ну, звертаюся, не повелися ж на нього сотні ваших, звичайно, колег? Звичайно. Його не підтримали на правлінні київської організації, лише троє людей підтримали ініціативу скликання позачергового з'їзду. Про що ми сьогодні говоримо? Про які, коли потрібно? Не вистачало ще так. Спілка так, за цей рік, відколи я керую спілкою, почала нарешті здійснювати проекти. Ми почали працювати, почали якісь ініціативи реалізовувати. Зрештою, всі на міжнародному рівні, на міжнародному, на молодіжному, на видавничому, в тому числі пропозиції, які надходили від того ж таки Володимира Даниленка. Я всіляко підтримую, він талановитий новеліст. Але насправді зараз він втягнутий в чужу гру. Я це бачу. Я від цього застерігав. І тому я звертаюся до колег, до письменників. Будь ласка, підтримайте здорову, розумну, адекватну позицію. Потрібно дати відсіч деструктивним діям тих наших колег, які зазіхають на єдність спілки. Ну, можна сказати словами нашого Тараса, схаменіться, добрі люди, бо лихо вам буде. І лихо буде всій культурі нашій. Письменник має писати книги. І нехай нечесні, погані люди, які знаходяться в деяких ешелонах владних наших, не підштовхують творчих людей до ось таких рейдерських, ну, я б сказав, кроків. Так що, спасибі вам, Павло Михайло, я думаю, що ми будемо також підтримувати. А якщо та інший бік, так би мовити, хоче щось сказати, будь ласка, майданчик для них, ми тут поспілкуємось. Не перемикайтеся далі, більш оптимістично.